лет, і водою забезпечені, а для дітей вони закриті. Я не знаю, як це, я не розумію, як вам, як управління це зробити. Ми вибірково виїжджаємо, і я хочу сказати, що, до речі, от як Федір Петрович, правильно, ініціали Барна, так? Після, він був на засіданні, на нараді, який проводив Віталій Зинович Кіндратів, і поставив питання безпосередньо по Новодеському району, ми тут же сіли машину, поїхали, подивилися, каже, горівка, коли закуплені унітази, завезені будівельні матеріали, а роботи не були розпочаті. От вони повинні були ці вихідні, ті інші вихідні ми повинні були зробити. І у нас є на сьогодні таблиці по кожному району, де ми запитували, скільки туалетних кімнат, скільки унітазів або чашу є. І я вам хочу сказати, що, не буду навіть говорити, кількісні ціни по області, хто по кількісні підводили, але дуже багато, не менше 20%, де пишеться одна туалетна кімната. Ми задаємо питання, да, чи білі хлопчики і дівчата. Хто не користується, так? Ну, то все зрозуміло. О, чому я говорю, що зараз у вересні, наприкінці серпня, у вересні з'явилися три доручення за підписом Олексія Юрійовича. Ні, туалетна кімната одна і, наприклад, два унітази. Ні, доручення щодо туалетних кімнат є? Ох, так, є. У Олексія Юрійовича є два. Є квітневе і є зараз вже. Я бачила розпорядження щодо протипожежних? Ні, і ці є, у нас є копії всіх цих доручень, да. Тому це питання, які на контролі... Ну, я кажу, що 98, просто знаю, що у нас в основному школи не можуть бути дітей 40 років, в основному без капітального ремонту, в основному текущий ремонт, з капітальним ремонтом, якщо можна на пальцях одної руки посчитати, то це буде в будь-якому випадку. Ми всі з вами розуміємо, що строїтельні норми і все остальне 30-40 років, а то і старші школи, да? А то і гораздо старші школи, без капремонту за таке час морально-фізичні знецілення. Ну, да. На 97-98 школи я просто подозріваю, що директора школ, дабы не иметь проблем с тем, что запуском, вот, для того, чтобы обеспечить, с одной стороны, учебный процесс, потому что вроде как, с одной стороны, надо, чтобы учителі працювали, дети навчались, а багатьох проблемах просто замовчують в плане, ну, технічного стану, в плане того, що в них, ну, новий був, звісно, був сильним сигналом, катализатором і, ну, началом конца молчания, будем говорить у многих. Но многие, кто много лет работает, я понимаю, я бываю по селам, и я понимаю, что очень многие молчат про дизель там. И, ну, если ты там один-два раза знаходишься, ну, мы с вами делали техники, и, ну, какие трещины, какие фасады мы можем увидеть. А ты, ну, те люди, которые работают, понимают, в каких классах, где спортзал, где еще что-то, де якась проблема. І наскільки оця ситуація з вивченням підняла ситуацію наружу, і вона все-таки, що у нас айсберг у нас... Ні, вона поняла, тому що, Юрій, я якраз можу вносити вопроси на сесію. Ми на кінець октября, вирішно, на кінець жовтня вже будемо знати, де прийняти рішення про проведення документа, вивчення, направлення коштів для технічної експертизи. Ну, наприклад, в місті Миколаєві там вже на одну школу пішло 120 тисяч, а новий був 375 тисяч. Попередні висновки, на яку потім експертизу, якого рівня направляють спрямовувати ці кошти. Тому якраз по цих школах, да, у нас є перелік. І вчора, да, перелік шкіл цих є. І вчора ми отримали доручення від обласної адміністрації. Ну, ми його отримали ще після селекторної наради з віце-прем'єром, прем'єр-міністром, вибачте. Але на той момент у нас не було цього конкретного перелика. І ми зараз його вже отримали з двох путів, і знизу, і від цієї служби. І отримали направити ці матеріали на прокуратуру. От, в тому числі, там, де кошти спрямувалися, але вони не освоєні, чи направлені на інше. Тому до цього питання якраз, я хочу сказати, обласна адміністрація підходить не таким чином. А, до речі, а зараз обласні програми такі випадки, якщо надзвичайна ситуація у школі, там, рішення рушиться, ми не бачимо. Може, по лінії МНС і департаменту фінансів, але у нас по нашим видаткам у нас немає.
У нас не закладається. Я могла вивчити це питання з огляду на те, що якщо, наприклад, Лавруська школа буде мати визнала, то капітальний ремонт цієї приміщення, який буде за мільйон гривень, то вже вирішить цей бюджет, це не потягне. Тому треба передбачити, щоб вони могли відповідно свої програми надати субвенцію районному бюджету, але ми будемо говорити це після того, як поштовець отримано, да? Щоб ми мали право надати допомогу школам районного рівня, які сьогодні, на жаль, оце свого роду, як надзвичайна ситуація вона так є, і це резервний фонд, який треба передбачити. І щодо туалетів, необхідно тут системний підхід, в якому плані, що якщо багато що 90 шкіл мають туалети зовні, то це свідчить про те, що нема нормальних комфортних умов для навчання, тому що після туалету, вибачте, треба помити руки. Да? Руки треба мити вже, я так розумію, вже будівлі школи, в тому випадку, якщо є вода. Тому це питання Львівської області, я дивилася після цього, коли сама поїздила по школах і побачила, що туалети на вулиці у багатьох школах, а туалети там жахливому стані, то я думаю, що теж треба системно підійти питання, щоб передбачити якийсь ресурс обласного бюджету і співфінансування збройних бюджетів. Давайте вивчимо спочатку ці школи, да? Надати нам інформацію по школах, провести нараду голови адміністрації, голови районних рад, голови АТВ, щоб вони саме санітарними кімнатами зараз займалися. Тому що це і безпека дітей, і здоров'я, і гігієна. Так, я так розумію, що у серпні Кушнір Олександр Володимирович проводив з головами ОТГ по цьому питанню. А Віталій Зінович проводив заступниками профільних голів адміністрації міських голів. Тобто, а я думаю, що наступна нарада, що це буде якраз у жовтні, коли ми зараз, ми там терміни ставимо на 1 жовтня, на 2, на 5, так. Тому якраз ініціюється це у жовтні, на початку листопада, коли ми побачимо всю цю ситуацію, як райони змінюються в цьому. Просто констатація, це ж не дає нам...